з управління превентивної діяльності Національної поліції у Миколаївській області, що ми будемо нести службу, зміниться трошки час у нас несення служби. А також ми будемо звертати ще більшу увагу і ще більше виділення особового складу на прибережні зони, парки, мангальні зони, як де у нас вони знаходяться. Тому що дуже тяжко пояснити людині, що ми робимо всі ці дії заради її безпеки. Тому що, як показує у нас практика, люди під час великих релігійних свят або інших свят полюбляють вживати алкогольні напої. Під час вживання алкогольних напоїв у людей трошки мислення змінюється не в той напрямок і зменшується ця міра саме безпеки. Люди виходять на вулиці. І наша задача їх попередити та направити їх додому, провести з ними спілкування, провести з ними профбесіду, пояснити. Тому що коли з людиною спілкуєшся, вона це розуміє. А якщо не буде у нас можливості з ними поспілкуватися, вони нас не побачать, не будуть вони бачити будь-які хоч словесні обмеження, народ буде виходити на вулицю і буде виходити. Завдяки нашим спільним діям Національної гвардії України, Національної поліції України, з вами спільно. Ми єдина область залишилася, які не має у нас коронавірусу. Ви розумієте? І давайте ми підтримуємо це все. До кінця доведемо, що до кінця карантину, і коли у нас піде зменшення на території всієї країни, а й світу, захворюваності коронавірусу, ми залишимося цим світлою п'ятнишком, як можна сказати, на території, на мапі України. Тому повернуся до вашого питання.